І так ми розглянемо типи чутливих розладів. Виділяють три типи чутливих розладів. В першу чергу поговоримо про периферичний, якого є два варіанти – мононевритичний або поліневритичний тип. В цих типах порушуються всі види чутливості. При мононевритичному типі відбувається порушення в ділянці іннервації одного або декількох нервів. Якщо, наприклад, ми візьмемо за основу нервус радіаліс, то у хворого можна буде відмітити порушення всіх видів чутливості в тильній поверхні першого пальця та проміжку між першим та другою п'ястковими кістками. Виглядати це буде приблизно ось таким чином. В цій ділянці буде порушена чутливість. Автономна ділянка іннервації саме даного нерва. Крім того, ми в цій ділянці знайдемо рухові розлади, так як нервус радіаліс в собі несе багато рухових волокон і буде також перез розгиначів. Таким чином діагностується периферичний мононевритичний тип. Всі види чутливості в ділянці іннервації конкретного нерва. Периферичний поліневритичний тип означає, що порушені всі види чутливості в дистальних симетричних відділах кінцівок в вигляді шкарпеток і в вигляді рукавичок. Це буде виглядати приблизно ось так. Ми знайдемо в цих ділянках порушення всіх видів чутливості. Також можна буде знайти вегетативно-трофічні розлади, помірні рухові розлади, так як можуть постраждати інші функції нервів. Але основне – це дистальні відділи кінцівок. При поліневритичному типі не може бути одна кінцівка. Тоді треба шукати, можливо, це ураження двох нервів, чи інші якісь ураження, чи це, можливо, інший тип чутливих розладів. Периферичний поліневритичний, шкарпетки і рукавички. Наступний тип чутливих розладів – це сегментарний тип чутливих розладів. Сегментарний тип чутливих розладів означає, що у пацієнта ми знайдемо порушення чутливості. Тут можуть бути дисоційовані варіанти, а можливо і поверхнева, і глибока чутливість порушиться в певному сегменті. Якщо ми візьмемо, знову ж таки, якщо це буде на верхній кінцівці, щоб цій же ділянці, і, наприклад, це сегмент С6, то це буде в нас виглядати наступним чином. Буде порушення чутливості в цьому сегменті з одного боку. Ось так приблизно йде в нас С6 сегмент, і ми знайдемо порушення чутливості саме в ньому, якщо будемо поколювати голочкою, наприклад, поверхневу чутливість. Якщо у хворого порушиться за сегментарним типом чутливість в сегменті С5, то ми знайдемо порушення чутливості в даному сегменті. Це знову ж таки буде ось приблизно таке порушення, така ділянка, яка буде однобічна чітко, не буде переходити на інший бік, і також буде спостерігатись і на спині, тобто в одному сегменті, так як він і йде. Це сегментарний тип чутливих розладів. І наступний варіант, який можливий, це провідниковий тип чутливих розладів. Провідниковий тип чутливих розладів діагностується, якщо чутливість порушена на кінцівці, чи на тулубі, чи на всій половині тіла, і як в одному випадку воно може мати верхню вежу, тобто з якого рівня. Наприклад, якщо уражені структури Т5 і буде виникати провідниковий тип чутливих розладів, то ми побачимо, що буде порушена чутливість, верхня межа буде знайдена, а нижньої межі не буде. Ось таким чином буде виглядати порушення. Якщо буде провідниковий тип, при якому порушиться на всій половині тіла, то буде порушена чутливість на половині обличчя, половині тулуба, нижній кінцівці і верхній кінцівці. Так виглядає провідниковий тип чутливих розладів.